У червні місяці ми вже розповідали вам про горизвісне підприємство «Ківель», що пропонує надання послуг з комплексного обслуговування операцій поводження з небезпечними відходами. Тоді, у відповідь на хвилю обурення людей, що мають земельні ділянки поблизу товариства «Ківель», керівництво підприємства запевняло, що припинить свою діяльність. Минуло 2 місяці, а віз і нині там. Крім того, у мережі Facebook з'явилося повідомлення, що один з працівників підприємства отримав значні опіки на виробництві. Дізнатися подробиці того, що сталося, ми вирішили у представників товариства «Ківач» та родичів постраждалого. На сайті товариства «Ківач» знайшли 2 номери. По одному з них відповіла бухгалтер, про ситуацію була в курсі. Да, дійсно, там трапилось, але це не на робочому місці, як нам це відомо. І хлопець опікся непонятно де. Зараз, да, ми його лікуємо, зараз займаємося всім цим, допомагаємо йому, тому що він у нас працівник наш. А де дійсно отримав він ці такі, так сказати, опіки, і оце, що там в Фейсбуці таке понаписувало, це все фотомонтаж, ми це все вияснили у їхніх родичів, так? Угу. Що вам ще розкажу? А він офіційно у вас працював? Так, він офіційно просто там... працював. 2 місяці працював у нас офіційно. Наступна телефонна розмова з мамою постраждалого. Так. Алло, добрий день, це Валентина? Добрий день. Так. Я журналіст телеканалу «Медіа Дім». Я знаю, що з вашим сином трапилися нещасний випадок на підприємстві. Які подробиці цього, як це все сталося, як ця ситуація відбулася? Ви знаєте, що зараз я вам нічого не можу сказати. Спасибі, що ви це послухали і інтересуєтеся, і вам знаєте за мого сина. Ну, поки ми свої... воздержимся от информации после того, что фирма решила оплатить это все, заплатить за больницу, за лекарства, за все. Так что спасибо вам велике, что вы будете за моего сына, но пока мы воздержимся. А в каком состоянии ваш сын сейчас находится? Сейчас находится он, ну, не считая опытом, не считаючи опиков, так, задовинний. Ну, опики, в основном все опики. А дивіться, я телефонувала якби до представників товариства, то вони говорять, що це все сталося взагалі не на підприємстві. Це відбувалося на підприємстві все ж таки, чи ні? На підприємстві, звісно. Пані Валентина наголосила, що наразі матеріальної допомоги не потребують, бо всі витрати взяло на себе керівництво. Якщо представники «Ківач» і надалі візьмуть на себе фінансову складову лікування, їх сім'я не позиватиметься до суду. Що ж стосується самого товариства «Ківач», то представниця, з якою мали розмову, запевнила, що наразі відбувається ряд заходів щодо припинення роботи підприємства. Щоправда, точної дати, коли остаточно вони вийдуть з території промбази, не сказала. А ми тримаємо руку на пульсі і робимо все можливе, аби цей день настав якомога швидше.